Лабрадудель – нова гібридна порода собак, що отримала прекрасний характер від лабрадора та шерсть, що не линяє від пуделя. Песики цієї породи дуже розумні, лагідні, товариські і просто обожнюють дітей. Трирічний прийомний малюк Баді знає це достеменно. Коли хлопчика усиновили, саме лабрадудль Рейган допоміг йому освоїтися у новій сім'ї. Пес та малюк стали найкращими друзями та весь час проводять разом. У їх аккаунта в Інстаграм 100 тисяч шанувальників, які ніяк не можуть вдосталь насолодитися витівками своїх улюбленців. Прийомна бабуся маленького хлопчика навіть опублікувала фотокнигу про пригоди солодкої парочки. Весь виторг від продажу видання буде перерахований благодійній організації, що працює з прийомними сім'ями. Краще за лабрадора може бути тільки лабрадудель.